Земля у подарунок від обласного держгеокадастру. Слідчі Державного бюро розслідувань вивчають факт незаконного відчуження цінних земель Національної академії аграрних наук України загальною площею 1500 гектарів. Під підозрою посадові особи головного управління Держгеокадастру в Одеській області. У 2016-2017 роках колишній керівник Держгеокадастру в Одеській області незаконно віддав накази про передачу землі 39 фізичним та 2 юридичним особам. Майже 1400 гектарів державної землі сільськогосподарського призначення в Одеській області перейшли у приватну власність. У 2020 році оборудка із землею на АН України повторилася, але за участі іншого керівника регіонального Держгеокадастру. Цього разу було незаконно відчуджено 72 гектари цінних земель. Орієнтовна ринкова вартість земель складає понад 870 мільйонів гривень. Досудове розслідування триває, встановлюється повне коло осіб, причетних до оборудок. Попередня кваліфікація – перевищення службових повноважень та зловживання службовим становищем. У разі доведення вини їм загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 10 років.